Голова Закарпатської ОДА Віктор Микита з робочою поїздкою відвідав реконструйований спортивний комплекс Міжгірської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1. За його словами, тут уже завершують останні приготування до відкриття. Очільник облдержадміністрації зауважив, що об'єкт має величезний потенціал, оскільки обрана локація має найбільшу серед громад колишнього Міжгірського району кількість загальноосвітніх шкіл та учнів. У межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво» у спорткомплексі створили сучасні умови для занять спортом школярів, а також аматорів та професійних спортсменів. Важливо, що на об'єкті враховано вимоги доступності та інклюзивності.